Водосховища лише для любительської та спортивної риболовлі. У Київському рибоохоронному патрулі повідомили про нові зміни. Відтак відомство виділило понад 12 тисяч гектарів водойми для любительського та спортивного рибальства. При цьому на цих ділянках буде діяти заборона на промисловий вилов. Тож про деталі нового наказу та із чим пов'язані такі зміни дізнаєтеся із нашого наступного сюжету. Київський рибоохоронний патруль видав новий указ, згідно з яким на деяких ділянках, зокрема Київського та Канівського водосховищ, забороняється промисловий вилов риби. Натомість їх залишають відкритими для усіх любителів та прихильників спортивної риболовлі. З метою гарного відтворення риби, для того, щоб відбувався нагул і збільшилась популяція саме цінних видів риб, зокрема хижаків, були обрані ці ділянки. Очевидно, що таким змінам не надто радіють риболово-промисловці. Враховуючи даний наказ, площа, промислова площа зменшилась близько на 12 тисяч гектарів. Це досить велика ділянка, досить великий відсоток, близько 10% від загальної площі двох водосховищ, трошки менше. І, звісно, невдоволені були. Зараз починаються скарги писати, починається певний такий тиск. Однак у Держрибагентстві вважають, що законодавство потрібно щоразу удосконалювати. Адже, до прикладу, у Конституції України немає чіткого закону для рибалок-любителів. Існують лише рекомендаційні правила. 99-й рік застаріли, не відповідають сьогоденню і вимогам, тим і знаряддям лову вже інші. Тож у цьому ми пересвідчилися на власні очі, коли запитали у місцевих рибалок, чи знають вони правила любительського рибальства. 5 крючків, 5 кілограм. Я навіть записав там щось рибнадзор собі. Ну, казали 5 кілограмів. Ну, що ж, 5 лящів. Де ж там 5? Де ж там 5? Давай. Так, то ви ж лодку, бо лодку важите. Ну, так. Ну, скільки? Лодку не важите? Ну, 7 кілограмів. Ну, 7 кілограмів. На сьогоднішній день добова норма вилову складає 3 кілограми, але раніше при діючих організаціях УТМР люди сплачували внески, і для них добова норма складала 5 кілограмів. Тож Київський рибоохоронний патруль обіцяє здійснювати за цими ділянками більш посилений контроль, аби зберегти водну, флору та фауну і не дати зникнути рідкісним видам риб. Однак зазначають, що усю площу у 12 тисяч гектарів проконтролювати досить складно, а тому просять небайдужих громадян повідомляти про будь-які випадки порушень на місцевих водоймах. Анастасія Кошуба, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».